9 березня. У 208-й день народження Тараса Григоровича Шевченка. Наш великий поет та письменник колись сказав: ту брехню, що справдиться, всі правдою зовуть. Я гадаю, ці слова великого українця заслуговують оплесків. Дякую. Особливо дякую тим, хто на мить засумнівався і згадав, що насправді це цитата Лесі Українки. А сьогодні не 208, а 207 років з дня народження Кобзаря. Щойно я показав, як працює дезінформація. Маскуючись, вона виглядає достовірно, ховається в деталях, грає на емоціях, радіє, якщо у вас немає часу, або бажання на роздуми та на глибокий аналіз. На щастя, моя фраза не мала на меті посіяти якусь паніку, створити дефіцит на ринку чи вплинути на вибори іншої держави. Однак, частіше за все, дезінформація переслідує страшні цілі. Як ніхто інший, ми знаємо, які жахливі наслідки мають історії про розп'ятого мальчика, поїзда фашистів-карателі, про нас тут нет. Не менш небезпечним є те, що інформаційно нашу країну атакують не лише ззовні, але й зсередини. Коли великі патріоти брешуть громадянам про нові Санжари, про те, що захисникам на фронті заборонено стріляти, про тарілки з борщем, або ж коли називають вакцину словом, що насправді характеризує всю суть саме їх вчинків. Адже в гонитві за власною популярністю вони готові поставити під удар безпеку, життя, здоров'я українців. Інформаційна війна – це не лише дезінформація, не лише брехня, це страх, паніка, агресія, які множаться з кожним лайком та репостом, з кожним дзвінком, з кожною смс-кою. Це шкідливі коди, віруси, шкідливий спам. Це штучно створені так звані лідери думки, яким з Іспанії краще видно, як жити в Україні. Це засоби масової дезінформації, які прикривають свободою слова, диверсії за інструкціями агресора. Ми зробили і продовжуємо працювати, аби на цих каналах можна було побачити тільки телевізійну випробувальну таблицю. А в інтернеті, зокрема на YouTube, вони отримали пожиттєвий бан. Подальші завдання держави та суспільства – усвідомити всі загрози інформаційної безпеці та знайти шляхи їм протидіяти. Протидіяти сьогодні. Сьогодні Україна знаходиться на передовій, зокрема і на передовій боротьби з пропагандою. В Організації Об'єднаних Націй я виступив з ініціативою створити в Україні Центр протидії дезінформації. Найближчим часом він розпочне свою роботу. І в майбутньому має стати міжнародним хабом протидії дезінформації та протидії пропаганді в усьому світі. Але ми свідомі того, що жоден центр не впорається один проти багатомільярдних бюджетів, зокрема Кремля. Тому кожен з нас має навчитися важливим у новітньому світі навичкам. Всі ми миємо руки, викидаємо сміття, не вживаємо зіпсовані продукти. Так само щоразу, коли ми беремо телефон, вмикаємо комп'ютер, планшет або телевізор, ми маємо вмикати мислення, критичне мислення, відрізняти правду від фейків. Критичне мислення, відрізняти правду від фейків,
відрізняти правду від фейків, правду від брехні, правду від брехні. Хотів побачити і почути наші принципи. Рівність всіх перед законом, то, чого у вас не було. Це зняття недоторканності з депутатів, суддів, з президента. Це закон про імпічмент, закон про відкликання депутата. Друге, у мене є тільки хвилина. Медицина, щодо приводу реформи, скажіть мені, будь ласка, якщо ліків якісних немає, якщо доступних цін для ліків немає, якщо нормальних умов в лікарнях немає, якщо нормальних зарплат у лікарів немає, яка це нафіг реформа? З приводу доріг, мені нема що сказати, бо немає доріг. І з приводу війни ми зробимо все, щоб її закінчити. Дуже дякую. Слава Україні! Хвилина у президента і кандидата в президенти Петра Порошенка. Друзі, позиція перша. Вони не бачать, що зроблено за 5 років. Я вам запевняю, що на сьогоднішній день існує всі механізми, і ми все зробимо для того, щоб курс цих ганебних 13 був знижений. Таку обіцянку майбутній президент дав у розпал своєї передвиборної кампанії. Під час президентства Порошенка національна валюта продовжила падіння. І у пікові моменти сягала майже 30 гривень за долар. А то за кілька годин. Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години. Одразу після обрання Порошенко обіцяв закінчити війну на Донбасі за кілька годин. Так звана антитерористична операція офіційно завершилася лише через 4 роки. Щоправда, йдеться не про кінець війни, а фактично про зміну назви. Замість АТО операція на Донбасі стала називатися «Операцією об'єднаних сил». Натомість бойові дії на сході України тривають і досі. Повернення Криму. Але я і ми всі віримо, що український прапор знову замайорить над багатонаціональним півостровом. Про повернення анексованого Росією Криму Порошенко говорить протягом усієї своєї каденції. І навіть назвав це одним із завдань на 2018 рік. Утім, попри всі заяви, питання Криму досі залишається невирішеним. Своєю чергою російський президент Володимир Путін наголошує, повернення півострова Україні неможливе за жодних обставин. Членство України в ЄС. Україна буде в Європейському Союзі. Я вам це обіцяю. Окрім безвізу та угоди про асоціацію, Петро Порошенко обіцяв вступ до ЄС вже у найближчому майбутньому. Це, за його словами, питання років, а не десятиліть. Утім, ані оглядачі, ані європейські чиновники такий оптимізм не поділяють. Примітно, що під час ратифікації угоди про асоціацію Україна-ЄС під тиском уряду Нідерландів було погоджено спеціальний додаток до документу. У ньому було прописано, що асоціація не дає Києву перспективу членства в ЄС і не дає українцям права проживати і працювати на території Євросоюзу. Вони намагаються перетягнути це на будь-які інші напрямки. Ми з вами маємо об'єднатися для того, щоб повернути Крим в Україну. Ми з вами маємо об'єднатися для того, щоб захистити український Донбас. Ми з вами маємо захистити країну від популізму і від російських фейків. Так чи ні? Так. Вам не соромно? Відповідь – ні, бо я пишаюся Україною. Відповідь дано. І 5 роками. Відповідь дано. Ми з вами голосували за одного Порошенка, а обрали іншого. Це правда, бо існує два Порошенка. Перший – прекрасний оратор, спеціаліст, фінансіст, економіст, во всьому знається. Він зазвичай з'являється тоді, коли є камери. А потім, коли камери вимикаються, з'являється інший. Такий собі Петро II. Як так вийшло, що Україна практично саме бідне государство при самому багатому президенті за всю історію? Чому поджигателі магазину «Рошен» знайшли за 4 години, а поджигателі воєнних складів і взриватели машини «Шеремета» не можуть знайти кілька років? Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за Иловайски-Дебальцево?
Почему спустя 5 лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Чи не хотіли б ви взяти участь в експерименті і спробувати прожити на 1500 гривень пенсії хоча б місяць? Як можна було на 5-й год війни, осознавая опасность, посилати на заведену смерть 24 моряка в Керченський пролив? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету України, щоб наїстися? Куди поділися наші карпатські ліси? Чому не покарані прибічники Януковича? Скільки особисто вам занесли з Роттердам Плюс? Чому ви відмінили закон про незаконне збагачення? Чому не знята недоторканність депутатів? Моє питання, Петро Олексійович, будь ласка, оберіть будь-яке питання. Запитання. Володимир Олександрович, у мене дуже просте і коротке запитання. Ви що зробите для того, щоб, чи готові ви зробити все для того, щоб ті, хто сьогодні, ваші партнери, пан Коломойський, його кліка, збірна Азарова, збірна регіоналів були відсічені після президентських виборів до доступу до державних ресурсів і до державної влади. Запитання, ви готові це робити? Так. Дякую. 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 Я зроблю все, аби ви відчували повагу. Це гідне, а головне – стабільне фінансове забезпечення. Це ваші житлові умови, законні відпустки після виконання бойових завдань, відпочинок для вас і ваших родин. Потрібно не розповідати про стандарти НАТО, а творити це, творити ці стандарти. Безумовно, окрім війни, є ще дуже багато бід, які роблять українців нещасливими. Це шокуючі тарифи, принижуючі зарплати і пенсії, болючі ціни, неіснуючі робочі місця. Це медицина, про покращення якої говорять здебільшого ті, хто ніколи не лежав з дитиною у звичайній лікарні. Це міфічні українські дороги, які будуються і ремонтуються тільки у чиїсь бурхливій уяві. Дозвольте мені зараз якщо ви дозволите. Дякую. Дозвольте мені зараз процитувати одного американського актора, який став класним американським президентом. Уряд не вирішує наших проблем. Уряд і є нашою проблемою. Я вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. А також я прошу вас звільнити з посад Голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. І це далеко не все, що ви можете зробити, але для початку достатньо. У вас на це буде 2 місяці. Це просто цитата. І я не розумію, чесно кажучи, я не розумію наш уряд, який тільки розводить руками і каже, ми нічого не зможемо зробити. Це неправда. Можете. Ви можете взяти аркуш, взяти ручку і звільнити свої місця для тих, хто буде думати про наступні покоління, а не про наступні вибори.
Я думаю, що люди це оцінять. Якісь вибіркові оплески, я кажу від народу, будь ласка. І моє обрання доводить, громадяни втомились від досвідчених, системних, надутих політиків, які за 28 років створили країну можливостей. Можливостей відкатів, потоків, дерибанів. Ми збудуємо країну інших можливостей, де всі рівні перед законом, де є чесні і прозорі правила гри, одні для всіх. А для цього до влади повинні прийти люди, які будуть служити народу. Інформаційні звалища. Читати далі, ніж заголовок. Сумніватись – це дуже важливо. Перевіряти будь-яку інформацію в декількох джерелах. Шукати перше джерело, зберігати холодну голову. Ми маємо вміти це з дитинства. Тож уроки медіаграмотності повинні з'явитися у нашій шкільній програмі. А ще тих, хто давно закінчив школу, це наші батьки, наші дідусі та бабусі. Ми маємо навчити, що таке інформаційна гігієна. Що таке в цілому, що це означає? Фейки. Що таке пропаганда? Як кількома реченнями чи навіть словами хтось може керувати їхнім розумом? Може керувати їхнім серцем? Гадаю, про силу слова найкраще сказав Тарас Григорович Шевченко. Ну, щоб здавалося, слова. Слова та голос більш нічого. А серце б'ється, ожива. Як їх почує, знать от Бога. І голос той, і ті слова. Бачу, що зараз дехто напружився. Добре, коли ми не втрачаємо пильність. Та цього разу це дійсно його слова, слова Тараса Григорьовича Шевченка. І це правда. І правда те, що, на жаль, у сучасному світі не всі слова, вони від Бога. Але правда і те, що Україна обов'язково переможе в інформаційній війні.